знаходиться вже у Мюнхені. Це Ганна Гопко, голова правління громадського об'єднання ANTS. Вона погодилася включитися коротко в нашу програму. Пані Ганно, вітаю вас. По-перше, дякую за вашу згоду включитися і розказати нам. І хочу запитати, які ви там уже на місці, наскільки я розумію, які ваші очікування від Мюнхенської 60-ї конференції, яка розпочнеться вже завтра? Ну, насправді, дуже важливо тут пояснити, що в 2007 році Путін не жартував, а чітко сказав, яка його мета. Багато хто думав, що це просто риторика і не очікував, що в 2008 році буде вторгнення в Грузію, а в 2014-му в Україну. Тому, якщо в 2022 році, от зараз в нас тут відбувається вечеря, де багато військових з НАТО, де є прем'єр-міністри країн Балтії, наші друзі, і всі обговорюють план на 24-й рік. І ви знаєте, так цікаво чути дебати, це закрита зараз за чатом House Rules, наскільки Україна може у 24-му році зробити певний прорив і що для цього треба. Те, що мене насторожує, що багато наших дружніх навіть до нас країн кажуть, що ви розумієте, ми вам можемо віддати ту зброю, яку треба 2-3 роки виготовляти, а у випадку, якщо російська загроза почне не тільки на вас тиснути, продовжувати ескалацію, але й відкриє нові театри бойових дій чи нові наступи, ми самі будемо не готові. Тому, крім питання американської допомоги, і буде найбільша взагалі делегація з Конгресу США, це 18 конгресменів, багато з них республіканців, і я вже відчуваю по настроям європейців, які зроблять тему, як то кажуть, американської допомоги для України пріоритетом номер один, для того, щоб переконати їх нарешті не затягувати, не дивитися на тиск Трампа, а таки проголосувати. Це перше. Друге, які очікування? Що ми представимо свою стратегію військової перемоги. Тому що зміна військового керівництва теж викликає питань. І от навіть щойно на вечері було одне з питань, як це вплине на подальші воєнні дії. І тут дуже важливо пояснити, що політико-військове керівництво держави має спільне бачення і артикулювати, які у нас на 24-й рік є пріоритети, зокрема, і потреби. Тому що Шольц, який тут буде виступати, і очікується підписання двосторонньої безпекової угоди з Німеччиною, критично важливо отримати тауруси. І це одна з наших тут пріоритетів кампанії. У мене є футболки німецькою мовою тауруси для України, які ми сподіваємося роздати. Інша наша кампанія – це Make Russia Pay. Це конфіскація російських активів. І це теж разом із своїми однодумцями Оленою Галушкою ми будемо ходити і роздавати футболки Make Russia Pay, змушуючи прийняти це рішення по конфіскації російських активів і передачі їх Україні. Тому я дуже сподіваюся, що попри те, що Україна не є тут топ-пріоритетом, тут чесно треба сказати, дуже багато говорять про Китай, і буде виступати міністр закордонних справ Китаю, багато говорять про глобальний південь, про міграцію, про кібербезпеку. Наше завдання їм пояснити, що якраз Російська Федерація несе всі загрози, про які тут обговорюють. І це і тероризм, це і вплив на глобальний південь. Ну і завтра буде виступ багатьох лідерів держав, також буде тема корупція. Але корупція не з точки зору, як хабарі, а корупція як стратегічна корупція, яка здійснює ерозію західних суспільств, які не спроможні давати відповідь на вагнерівців, на тероризм, на глобальні виклики, які є авторитарний клуб. Ну і ключове, що нам треба пояснити. У 2014 році це була Росія, яка вторглась в Україну. В 2024-му це вже Росія, Китай, Північна Корея, Іран, де суверенізація Білорусі відбулася. Тому Європа має прокинутися. І навіть зараз тут всі говорять, що а що буде робити Європа, якщо не буде американської допомоги, або у випадку переобрання Трампа і виходу США з НАТО? Чи може європейська безпека бути заручником ситуації в США? Політичної ситуації. Пані Ганно, я вам дуже дякую за такий екскурс, за такий перспективне бачення вже конференції, яка почнеться завтра, в деякому сенсі анонс. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю досягти усіх цілей
на ці події. І нагадаю, що дякую вам за включення. І нагадаю, що це Ганна Губко, голова правління громадського об'єднання ANTS, була у нас на зв'язку уже із Мюнхена, де завтра розпочнеться конференція.